Чи помітили ви за останні 10 років позитивні зміни в Золотоніській громаді? Тільки сліпий їх може не помітити. Золотоноша за ці роки змінилася дуже. І вона мені дуже стала подобатися. Дуже багато нових будівель з'явилося за 10 років. Привели в порядок центр міста. Озеленення – це взагалі супер. Мої родичі приїжджали сміли, то казали, що такої красоти вони ніде не бачили. Так що місто дуже гарно стало. Я люблю свою Золотоношу, маленьку і хорошу. Чи хотіли ви, щоб Золотоніська громада продовжила розвиватися в такому курсі? Так, дуже хотіла, щоб в такому руслі розвивалася. Ще я хочу, дуже-дуже хочу, щоб наші ставки привели в порядок. Якби оці ставки зробили і привели їх до порядку, зробили дендропарк такий, да? Це було б дуже добре. Так, да, звісно, набагато. Город, що розвився, що людям легше набагато, понятно? Воно видно і так давно вже, що це розвився. Читай, дорога ось, все, освітлення в усі є. Город розвивається, понятно, що позитив є. І це хотіли би, щоб в такому же курсі розвивалася Золотоніська громада і надалі. Звісно. І помітила вроді, і не помітила. Воно що є, що немає. Одно строять дороги, одно ремонтірують. Що ремонтірують, то води гарячої немає, то світу немає. Завжди в нас економія йде на чомусь. Я даже... А які ваші пропозиції? Що вам би захотілося змінити, можливо? Я думаю, щоб у нас були дороги постійно, щоб у нас не рили вони їх, а завжди риють. Тільки в нас підходить зима, у нас везде пробиваються. Як каналізації вічно смердять по Золотоноші, то ще щось. Так, звичайно. В дорогах, в порядку, в чистоті. Я це замітила. Чи хотіли ви, щоб Золотоніська громада розвивалася у заданому курсі? Так, звичайно, щоб досягати кращого для людей, для міста. Вас все влаштовує, змінювати ви нічого не хотіли? Мені все подобається. Чистота в місті подобається. Все подобається. І в першу чергу, я думаю, зміни потрібні з нас. І якщо ми будемо всім довольні, то все нам буде так. Я за громаду конкретно нічого не можу сказати. За місто, звісно, місто у нас стало зовсім інше. Місто розцвіло, місто ухожене, менше всяких мусору, все проче. А за громаду я, в общем, не можу сказати так. По тому, що читаю, то дійсно зміни є. А чи це насправді так, чи це тільки просто так гарно все описують і показують, то я нічого сказати не можу. А місто, звісно, нашим містом всі любуються, хто проїжджає, хто всі не думають, що це районний центр. Кажуть, що ми скоро переплюнемо і область насчет цього. Що дійсно порядок, нема цих мусорок, нема цих безперестанних цей. Хоча деякі люди все одно поступають не так, як потрібно. Цим буває, утром ідеш, мусорка перевернута. Ну, є люди, яким це, видно, мішає, або люди, які не мають чим зайнятися. Чи хотілося вам, що так же в такому же напрямку розвивалося і подалі місто? Ну, звісно, що хочеться, щоб порядок цей остався, щоб далі ці хороші починання далі розвивалися. Тому що обідно буде, якщо щось поміняється при новій власті, так сказати. А так, то головне, щоб цей напрямок так і тримали. Дякую. То я думаю, що все буде добре. Дякую. Я думаю, так, дороги, інфраструктура міняється, благоустрій. І в центрі так само ж, і парки теж розвиваються. Я думаю, так, звісно. І чи хотіли б, щоб громада розвивалася в такому же обраному курсі? Так, дійсно. Звісно, для населення, то звісно ж краще, якщо розвивається. Чим краще розвивається, тим краще населення обживається в даному районі. У розвитку Золотоніської громади, ну, замітили, якби центр переобразився, ну, що чистіший город став, квітів багато. Чи хотіли, щоб
громада рухалася в обраному курсі, по обраному курсі далі? Звісно. Да. Так, звичайно. Я проживаю в місті Золотоноша із самого народження і бачу, що в принципі Золотоноша позитивно змінюється, змінюється навколишнє середовище, змінюється парки, змінюється, все налагоджується найкращим, так би мовити, образом. Тобто я думаю, що позитивні зрушення все-таки відбуваються. І чи хотіли б, щоб ці позитивні зрушення, обраний курс по такому же шляху і подалі розвивалося Золотоноша? Звісно, звісно. Це наше місто, ми тут виросли, ми тут живемо. І я хочу, щоб все було так, як в Європі. Тому я думаю, що, звісно, подальший рух тільки на краще. Взагалі не помітив, непомітно. Я думаю, що гірше і гірше в нашій державі справи. В державі, а в Золотоноші? А ну а що ж, візуально, да. Плітка, да. Я не що, мер робив свою справу, що йому і полагається робити. Я доволен відносно. І чи хотіли б, щоб в такому подальшому руслі і розвивалася Золотоноша? Ну, чому ні, звісно.